І передаємо від одної групи до іншої. Це вже пішло по світу. Навіть вже співали в Америці, в Італії. І тому я пропоную, щоб ми зараз заспівали пісню, якою... О той бігород. Ми зараз співаємо гарну пісню. І тоді ми передамо цей... Вони зараз заспівають. Ще раз, ми заспівають. Це все йде в інтернет. Друзі, починаєте? О той бігород, дорогий друг. Либохора Туркинського району, які тут же виконають іншу пісню, знову співають. В'язанку. І знову передуть кудись іншим. Так, ми зі ще випадали з колу. І танцюємо. А ми хотіли зробити ту саму пісню, але в іншій інтерпретації. Чудово. Чудово.